Пожалуйста, Михаил. Потом добрий вечір, студія. Да. Ну, звісно, що нас вчора, окрім того, що зготували Конституцію, обурило той факт, що ми вчора раз побачили, наскільки Конституція є тим документом, яким дійсно можна сходити хоч би в якесь одне місце. І ми показали в черговий раз, що ми не є європейською країною, що ми більш схожі на диких варварів, азіатів, які байдуже, що написано, головне зробити так, як їм хочеться, особливо хто при владі. От, ну, я хочу сказати, що суть в іншому. Давайте так. Я говорю за Конституцію. Конституцію зґвалтували. Що на рахунок коаліції? Коаліції її немає. Де-факто є дві партії, які це Народний фронт, 81 депутат, і є 136 депутатів блоку Петра Порошенка. Разом це 207 голосів. За голосування Гройсмана проголосувало 206. Тобто інших 226 голосів ніяких немає. Ніхто не представив нам нову коаліцію. Ми не побачили її назви, ми не побачили її програми. Тобто взагалі нічого немає. Хоча ми знаємо, що згідно Конституції... Коаліція, ну, так, послухайте, ну давайте цей. Не перебивайте, ви встигнете все сказати. Не переживайте. Ми взагалі нічого не побачили. Ми розуміємо, що взагалі нам навіть не предоставили ті списки і не представили, хто входить в коаліцію. А ми знаємо прекрасно, товариство, що коаліція подає кандидатуру президенту згідно Конституції прем'єра-міністра, яку він вносить в парламент. Того ми вчора теж цього не побачили. Тобто ми де-факто коаліції немає. Порушена 90-та стаття Конституції України. Президент мав би право вже розпускати цей парламент. В нас говоримо про те, що сьогодні парламент обрав прем'єра, якому немає Конституції, обрали уряд, все зроблено з єдиною метою. А давайте спросим, за будь-яку ціну єдине лише, щоб не піти на вибори.